Конечно. Тебе сейчас нужно? Только это надо. Ești! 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 Нічого не робив, от повернув. А тепер їх поверни поки. О! І тепер руки в плечах не чіпають. Ні! Іч! Ні! Іч! Ні! Вона просто тягнеться як хвіст. Тобто я йду бедром вперед, я ногу не підтягую. Вона сама їде. Ти підтягуєш ногу, не ногу підтягується. А ми йдемо вперед з тілом. І нога під'їжджає просто як хвіст. Я її не тягну, я просто ходжу вперед. Тобто розслабляєте руки, плечі і все врешті відпадає. Ні. Іч. О. Ні. Давай, давай. Іч. Ні. Іч. Ні. Іч. Ні. Ну, Ганька буде у бік. А це назад. Ти стояла. Тобто не отак. Не отак якось. О. І назад. Раз. Ти їш. Раз. Тобто якщо ти відійдеш, в нього має бути готальна хіпеїч. Ні. Це не соку, але не надій нічого. Раз. О, це встиг. Ти взад беш. Ти треба більше знімати. Ні. Більше. Ну я собі увіду, ні? Ні, ти йдеш отако. А. Маєш тут раз. І цою ногою. Я взяла. Ти спішу. Так, і, а цою ногою назад. Назад, я назад, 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 назад. Роби, Рому трохи треба два. Так, думаю. Бачите, ти пішла в бій. Ти? Не правда ти не. Ну що ти? Там не результат, я тут. От кого? А що не прогинайся боком? Добре. Та ні, мені просто не боком. Зроби давай. Прогинайся, Василь. Ти тако можеш тебе тут пораз вирішити. Ні, він назад не вбив. Він йде назад. Ну, треба назад. Ну, мені що? Ти прогинайся, я не можу. То я повернувши, ми підійдемо з порожнє повернувши. Ідемо сюди і через верх сходимо. Ідемо так, то що ми робили. Руками нічого не робимо, ми йдемо в корпус. Це міжний контроль. Можеш не рухати, а корпус. Повертаємо. Раз, два, три.
привели до це. Спина рівна. То так? Чи я його вільно встав? Ні. Звідси сюди, тому фронтально стояти, бо так і стало від нього боку. Тут воно все до нього. О! Рівно, сядь. О. Та що не хочеш? Не тикаєш плачу. Там, за спиною чуйте. Раз. Дальше знову. Тимкам. Піднімаємо. Невеликий тимкам, але він мусить бути. Раз. Підняли його. Замахнулись. І... Вибавили. Все. І продовжуємо йти вниз. Продовжуємо йти. Берем тут себе за кимоно, привикайте. Thank you.
Покасі не можеш. Камере, робте одночасно. І рілити мочі, одночасно, як і крок, я подаю до тебе. О, отак воно має бути. Так, і все на це. Раз. Дивіться. Дивіться, кажу тобі. Добре. Раз, так, насколько ми не гадали. Дивіться. Не бійся. Раз. Два. Подержиш? Того разу робити таке зубло. Раз. Ти на себе тягнеш. Два. Тепер цією рукою наложиш. Та ти можеш. Тягну. Раз. Не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. От. Крок перед тинкам. І... Раз. Не роби крок назад. Тобі незручно від того кроку назад. Дивіться, так само, що носок у мене рівня. Так. Тут ми робимо тимка. Раз. І знову ж не руками, а йдемо. Це як наше самосудовство. Корпус. І то саме. Раз, два. І корпус. Пускаєш мене, не маєш мене. Два. Раз, два. Невеликий. Вона тільки буде важко піде до спини. Наш тай на хемконі, 95 градусів. І от, рукою. Нічого не робимо, знову ж відпустити. Нічого не робимо. Просто в кінцівчик прихватуємо. От, не було до стелі доволі так і лишилось. Просто в кінці прихватили. Шумно рівна гінаш. І йдемо вниз. Раз, два. І все. Сашко, то саме. Це нормально. Не має значення, як він став. Це його проблема. Тобто вистоїте правильно. Не отак робимо, не отак. От. І ми йдемо вперед і вниз. Львові кидають до ґрунту, не бійся, подлегень. Ми. Вони кидають так, щоб гепнути. Воно. Хірики носи таку робити. От. Може, хірики на йоси. Вони ще сісти, щоб наші сісти вперед. І йдемо вперед. Все. Зараз так вийде. От наша позиція. Складно відбувся краще, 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 краще. Вони треба тоді, напевно, щоб його нижче кидати, вони треба вити тинкам. Я не сів, він виходить голова. Ні, так, ну, є сфера, це ж на форму не сюди.
Обшеш її гадати, розумієш, що це у нас класна дівчинка. О, ти форму свою зберігаєш. А, деякий нож, так? Во. Тримай тут форму. Ну ладно, тримай. От якщо я... Так я поставив, розслабив. О, так, ну якого? Так, іди так. Та на дітям 5-6 років, то не ще менше зараз. Нічого, як я роблю. Уявив, що нижче Оксані 5 років. І все. Наша маленька. Оксані на перший крок, а потім сюди. Танкан, щоб наші що руки, що ноги, ну, чисто в теорії. Рука може бути, ви навіть на відео подивитесь чуть-чуть збоку. Я вам скажу, що рука збоку, ви будете отак робити. І потім ви вже робите. Перше пхайте ногу, а потім то пхайте. Ні. Тобто, чому ми робимо чи що минучі, що минучі? Не крок вперед, а ще маленький цинкан. Щоб ми йшли чітко вперед. Що руки туди направлені. Що ноги. Що весь наш корпус, відповідно. А в тебе, Сашко, виходить отак. У тебе ноги туди, а ти дивишся туди. І воно в тебе так виходить. Так. Раз. От. Руки переді мною. Руки, що ноги дивляться куди? Туди. І навіть в процесі вашого цього руху непонятного. От. У мене що руки, навіть в цей момент, що руки, що ноги дивляться в ту сторону. Раз, два. Руки, що ноги продовжують дивитися в одну сторону. І ми йдемо чітко, тайно хенкуїчі. За спину, що руки, що ноги дивляться в одну сторону. Не може бути такого. Оце тоді правильно. Або оце. Але не